вітання усім, хто зараз з нами. Запрацювала Верховна Рада України 9-го скликання. Які перші рішення, а також що вони означають для країни, говоритимемо сьогодні разом із гостями студії. Поряд зі мною кандидат психологічних наук, доцент НЕУ, член Асоціації соціологів України Андрій Гірняк та директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю вас. Доброго вечора. Вітаю. Розпочнемо розмову за мить, а зараз давайте подивимося сюжет з початку засідання Верховної Ради України. Такі черги під стінами парламенту щонайменше з 7-ї ранку. Впускати до будівлі журналістів та операторів починають о 8-й. Далі ще одна черга до сесійної зали. Між тим у кулуарах готуються до початку урочистого засідання співаки хору імені Варьовки. Це в першу чергу велика відповідальність, а там за, знаєте, кожне слово, кожну ноту, чисто взяту ноту, тому що це, знаєте, як кажуть, чиста нота, то чиста совість. Знаєте, ми спеціально не готовимося, тому що ми вже традиційно тут, це для нас звичні речі. Починають засідання нового парламенту з гімну. На засідання прийшли, зокрема, Володимир Зеленський, усі попередні президенти, судді, голова та члени уряду, генеральний прокурор та предстоятелі церков. Також віце-президент Європейського парламенту, представники Німеччини та Ізраїлю. Спочатку вшанували загиблих на Донбасі хвилиною мовчання, далі найстарший депутат цього скликання Юлії Іоффе від опозиційної платформи «За життя» зачитав текст присяги депутатів. Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України. Усе тривало менш як 15 хвилин. І урочисте засідання з нагоди складання присяги народними депутатами України оголошую закритим. Успіху вам! Після урочистого засідання новообрані народні депутати з сесійної зали прийшли сюди у кулуари на другому поверсі. Тут вони підписують присягу народного депутата, отримують мандат, а також значки народних депутатів, а ще отримують картки для голосування. Я вже підписав присягу і зараз за отримання всіх цих різних там, значків, документів, картку для голосування. Ага, ну покажіть, давайте разом подивимося, що там. Щоденничок, бачите, такий. Ага. Це як в школі? Ну, мабуть. Так, а це що? А це нормативно-правові акти. Конституція, регламент, закон про статус народного депутата. Добре, що ще там у вас? А тут довідничок, бачите. А ще отримав посвідчення і картку для голосування. Поки що все. Підписав присягу народного депутата і п'ятий президент України Петро Порошенко. Прошу всіх вітаю. Далим став початком роботи 9-ї сесії Верховної. Я думаю, що розпочаток роботи Верховної Ради 9-го скликання було консолідуючим, об'єднуючим. Дуже важливо, що сьогодні ми вшанували пам'ять героїв. Після того, як депутати підписали присягу та забрали мандати, розійшлися по засіданнях фракцій. Знайти потрібні кабінети одразу вдалося не всім. Дехто шукав із журналістами та охоронцями. Отже, сьогодні депутати обрали нового голову Верховної Ради України. Ним став 35-річний депутат фракції «Слуга народу» Дмитро Разумков. А першим заступником став 43-річний виходець з Тернополя Руслан Стефанчук. Прем'єр-міністром обрано Олексія Гончарука. Чи було це очевидним і прогнозованим, на вашу думку? Ну, на мою думку, це вже довгий час обговорювалося в засобах масової інформації, зокрема, що стосується спікера і першого віце-спікера, так, тобто про це вже йшла досить довго мова. Слуга народу, скажімо так, цих кандидатів вона не приховувала, вони були зрозумілі. Питання щодо прем'єр-міністра, ми знаємо, воно десь до останнього часу приховували, скажімо так, для громадськості, для ЗМІ, от, але все ж таки в останні дні, буквально вчора, так, ця вже інформація була, стала більш такою чіткою, зрозумілою. Ось, ну, можна сказати щодо Олексія Гончарука, що він мав якесь своє таке невеличке політичне вже минуле, якщо стосується того, що він був першим номером партії «Сила людей». Він займав досить вже посади, був радником навіть міністра з питань екології Ігоря Шевченка свого часу, який запам'ятався так званими синіми шапками. Ось.
Також, тобто, він мав політичне минуле, яке стосувалося, скажімо, такої участі в економічних різноманітних міжнародних організаціях. Тобто він, скажімо, така вже досить десь досвідчена в якійсь мірі, можна сказати, людина. Також треба сказати, що його батько Валерій Гончарук, якщо не помиляюся, він також мав політичне минуле, яке було пов'язане з Соціал-демократичною партією України об'єднаною. Він очолював комітет, але потім трагічно загинув. От тому, скажімо так, він вже в якійсь мірі є досвідченим. Він є юристом, він є доктором філософії в сфері права. Ось 35-річний, тобто він фактично став вже наймолодшим на сьогодні, саме як вже прем'єр-міністр України, наймолодшим в історії України. От щодо Руслана Стефанчука, то зрозуміло, що він наш земляк, маємо таку приємність. Також ми знаємо, що є деякі наші земляки, які претендують на посади, керівні посади в комітетах Верховної Ради України. Ось наші тернополяни, тобто ті народні депутати, які пов'язані з Тернопільщиною. А що стосується Разумкова, то це також прогнозоване рішення. Ми знаємо, що на честь його батька названий один із таких дослідницьких центрів імені Разумкова. Я думаю, що в президії Верховної Ради вже сидять досить досвідчені люди. Що стосується Олексія Гончарука на посаді прем'єр-міністра, йому потрібно ще якийсь час, можливо, буде входити в курс справ, але оскільки з повідомлень ЗМІ зрозуміло, що попередній уряд підготував десь якісь такі матеріали, щоб передати вже новому уряду, тобто вони зможуть, скажімо так, війти в курс справ. Ну, я думаю, що новий прем'єр-міністр буде змушений швидко вчитися, так? Бо для цього його спонукає і досить висока довіра і до парламенту, і до уряду, взагалі до влади. Те, що партія «Слуга народу», а він, зокрема, як її представник, також має досить високий рівень довіри. Тому очікуємо, що робота буде все ж таки такою досить активною. Пане Андрію, чи здивували вас сьогоднішні призначення? Якщо мати мотивацію до цього і головний інструмент, то, відповідно, нічого прогнозованого не може статися. Відповідно, ми знаємо, що абсолютну більшість має в парламенті саме «Слуга народу», і, відповідно, усі свої бажання вони мають можливість втілити, не, скажімо, консультуючись з іншими представниками політичних сил. Тому тут інтриги не було. Цікаво мені було подивитися, скажімо так, як реагують на якісь політичні маркери такі «Слуга народу» і «Голос». Тому що, скажімо, якщо брати «Європейську солідарність» і «Опоблок», там зрозуміло, так, оці пріоритети політичні, то мені було цікаво, як різношерстна, скажімо, партія «Слуга народу», тому що її підтримували і на Сході, і на Заході, і Півдні, і в Центрі, буде реагувати консолідовано. І, відповідно, ми бачили дуже консолідовану позицію, тобто дуже, скажімо, переживали, чи це не буде, скажімо, партія багатьох лідерів і силових полюсів, і плюс, знову ж таки, який вектор буде ближчий, чи проєвропейський, чи проросійський. З риторики тої, що я почув, очевидно, переважає проєвропейський вибір. Наприклад, якщо навіть з риторики голови Кабміну теперішнього, він чітко і не завуальовуючи вживає термін «війна». Тобто він не підбирає якісь політкоректні такі висловлювання ні тим, ні іншим. Тобто він чітко означує цю позицію вже як провладний представник, не як своє бачення. Далі мені сподобалося, як голосували, наприклад, бо все-таки вибирають представники «Слуги народу» інших заступників голови Верховної Ради, і одним із них номінований був Нестор Шуфрич від «Опоблоку». І тут для мене було важливо, як парадоксально, не як голосують «за», а як «проти». Проти Нестора Шуфрича проголосували 217 представників Верховної Ради. І зрозуміло, що більшість з них із «Слуги народу». Тобто це такі очевидні маркери в семантиці, скажімо, називання речей своєю
мовою. І друге – це дії, безпосереднє голосування «за» і, очевидно, оце є для мене маркер голосування «проти» чого. І, відповідно, оця полюсність, різновекторність вже стала більш-менш очевидною. І також хочу звернути увагу на, напевно, це були такі цікаво, багато хто очікував, це виступ президента України і виступ прем'єр-міністра. Так? Якщо виступ президента подивимося, то якщо почати з зовнішнього вигляду, так, тобто він же був без краватки, без галстука, досить себе так вільно почував. Ну, виступ його був короткий, лише, якщо не помиляюся, близько 8 хвилин, але досить такі, також цікаві були розставлені акценти. Перш за все те, що він казав менше смс-ок, більше законів, такий його, можна сказати, цікавий вислів на початку. Також варто сказати, що президент розставив чітко акценти щодо того, які законопроекти вже є внесені і яких, скажімо так, він вимагає від нової Верховної Ради. Це, перш за все, те, що і вже було оголошено, це скасування депутатської недоторканності, це імпічмент президенту, це економічний блок, силовий блок, блок безпеки. От. Ну і також він, скажімо, натякнув Верховній Раді так, на те, що він вже має досвід розпуску Верховної Ради, і він може розпустити цю Верховну Раду через рік, якщо, звичайно, вона не буде виконувати покладених на неї, скажімо, відповідальності, так, тому що потрібно ще раз нагадати, що найбільше депутатів саме від «Слуги народу», так, і вся відповідальність і на президентові, і на Верховній Раді повністю, тобто фактично на одній партії. Так. От ми говоримо про монобільшість, так, про коаліцію, яка фактично згідно Конституції фактично формує одна політична партія, одна політична сила, і вона розуміє, що тут пан або пропав, або вона досягне певних успіхів, або на наступних виборах ми фактично можемо не побачити взагалі політичної партії «Слуга народу» як такої, взагалі в розумінні суб'єкта політики, чи взагалі, тобто, на політичній карті, оскільки велика відповідальність, на жаль, породжує і велику, велика довіра, вона породжує велику відповідальність. І, знову ж таки, велике розчарування в майбутній перспективі. Так, ми потім ще подивимося частинку виступу президента. Отже, політична партія «Слуга народу» має монобільшість, це 254 депутатів. Попрошу режисера зараз показати нам графіку, де ми матимемо можливість побачити, що 44 народних депутатів від партії «За життя», 27 від «Європейської солідарності», 25 від «Батьківщини», 17 від «Голосу». Питання таке, що може зробити партія, яка має коаліційну більшість? Ну, ми бачимо, що навіть сьогодні голосували конституційною більшістю, ну, зокрема, за міністра оборони, наприклад, 314 голосів. Так? Тобто ми бачимо, що не тільки це монопартія, але й, відповідно, багато інших депутатів готові підтримувати. Очевидно, що підтримують і не є в опозиції партія «Батьківщина». По чому це видно? По трьох критеріях. По-перше, віддали посаду віце-спікера. Раз. Друге, усі без винятку пропозиції були проголосовані за участю голосів б'юту. І третє, що їх посадили в дуже пріоритетному місці в залі біля проходу, скажімо так, зразу. І оце шахматка, як розсадили депутатів в залі, дуже показовим. Найбільш неблагонадійним, скажімо так, в лапках з точки зору чинної влади, є представники ЄС і Опоблоку. Їх посадили по задвірках в кутах, скажімо. Центрально і біля трибуни місце зайняли представники «Слуги народу» і, відповідно, більш лояльні партії – це б'ют і позафракційні, і голос біля проходу, скажімо. Оце дуже цікаво. Ще до цієї картинки потрібно прокоментувати те, що партії не мають неоднакові повноваження в контексті керівних посад у комітетах. 80 керівних посад у комітетах має саме «Слуга народу». З 15 – Опоблок. Ну, логічно, вони зайняли друге місце. А найменшу кількість має
Євросолідарність – 4. Тільки 4 керівні посади. Вони набрали рівно стільки ж голосів, скільки Батьківщина, але Батьківщина лояльна має 14 представників, а Європейська солідарність тільки 4, на 10 менше. Так? І голос 13, 10 позафракційні. Тобто ми бачимо, що головна конфронтаційна лінія влада і опозиція фактично відбувається не між опоблоком і «Слугою народу». Mm-hmm. А оця силова лінія протистояння і конфронтації відбувається між Європейською солідарністю і «Слугою народу». Тобто, де-факто, скажімо, зараз більше таких... скажімо так, меседжів опозиційних доносить саме Європейська солідарність. Але також хочеться сказати, що при роботі підготовчих груп кількість депутатів в комітетах вона розподілялася відповідно до кількості квот. Тобто навіть при наявності керівних посад тієї чи іншої політичної партії все одно більшість комітетів будуть мати представники «Слуги народу». Тобто навіть за умови того, що в керівному складі будуть чи представники ЄС, чи опозиційна платформа «За життя», хоча, звичайно, що керівний склад він формує порядок денний роботи комітетів, засідань комітетів, підкомітетів, але все одно можемо сказати, що кінцеві рішення будуть прийматися в залі. Тому, відповідно, скажімо так, на це варто звертати увагу, але варто також звертати увагу, що таким чином розподілена кількість місць і кількісний склад, чисельний склад комітетів, що фактично рішення будуть прийматися фактично представниками однієї партії. І крім заступника голови Верховної Ради, ще є два представника від Тернопільщини, які є заступниками голови комітетів. Ну, зокрема, Іван Чайківський, заступник голови аграрного комітету, наприклад. Тернопільщину у Верховній Раді представляє 6 депутатів. Попрошу показати ще одну графіку. За списком партії «Слуга народу» пройшла Людмила Марченко. За мажоритарною системою було обрано Івана Чайківського, Миколу Люшняка, Андрія Богданця, Ігоря Васильєва та Володимира Гевка. На вашу думку, чому саме цим кандидатурам довірили жителі Тернопільщини депутатські мандати? Скажімо, це загальна тенденція, і вже є нові соцопитування, відповідно, які демонструють, чому люди вибирали. І це притаманно не тільки для Тернопільщини, але й для всієї України. Більшість орієнтувалось не на особисті якісь чи професійні характеристики кандидата, скільки на його приналежність до тієї чи іншої політичної партії. І як і в більшості регіонів, відповідно, за приналежністю кандидата до провідної партії, саме «Слуга народу», і були розподілені симпатії в тому числі і мешканців Тернопільщини. Наскільки професійно виглядають депутати від Тернопільщини? Професійно чи не професійно? Скажімо, відома теза, що армія зі 100 віслюків очолювана левом набагато сильніша, ніж зі 100 левів очолювана віслюком. Відповідно, дуже важливо від керівництва, так, а не від рядових. Але щодо професійності, характеристикою цієї Верховної Ради, от притаманною є, що в ній найбільша кількість жінок є за всі каденції. Тобто, наприклад, в першій каденції було всього 3,5% жінок, то тепер це 20% жінок поза 80 представниць прекрасної статі. 87. Так. Тобто це перша ознака. Тобто парламент стає більш фемінізованим. Друге, що набагато молодший склад Верховної Ради. Це друга ознака. І третя ознака, що найменша кількість людей з вищою освітою. І знову ж таки, це тенденція притаманна і для представників від Тернопільщини, так і від України загалом. Ну, також хочеться ще таких два акценти. Перш за все, це те, що дійсно помолодшав парламент. Щодо професійних, скажімо, таких
Щодо професійної специфіки депутатів від Тернопільщини, я думаю, про це покаже час, але з іншої сторони, досить, як вже було зазначено, важливо те, що Іван Чайківський претендує на посаду заступника комітету з питань аграрної політики, а Володимир Гевко з питань економічної політики, якщо не помиляюся, або регламенту. От, тобто це говорить про певні професійні такі вже підготовленість, так, цих народних депутатів з Тернопільщини. Інші, я думаю, також підтягнуться. Маємо Миколу Люшніка, який був переобраний, так, тобто один фактично з п'яти. От щодо інших, я думаю, вони будуть швидко навчатися, оскільки в них часу немає. З іншої сторони, для ми знаємо, для представників партії «Слуги народу» проводилися навчання, тобто це було як і від теоретиків, так і від практиків, тобто від тих народних депутатів, які вже були не одне скликання в Верховній Раді. Але звичайно, що досвід отримується, як то кажуть, в бою, тобто мається на увазі в роботі народної Верховної Ради. Тому побачимо, я думаю, їх роботу вже в процесі їх і законотворчу діяльність, для оскільки для цього сайт Верховної Ради буде давати нам певні статистичні дані. Нагадаю, у сьогоднішній сесії Верховної Ради України брав участь президент Зеленський. Давайте подивимося частинку його виступу, потім повернемося. Шановні народні депутати, шановні українці, по-перше, я хочу звернутися до вас. Будь ласка, сідайте. Будь ласка, давайте менше зайвих діалогів. Давайте працювати. Давайте вже голосувати. Я вас дуже прошу. Народ чекає. Добре? Менше смс-ок. Менше смс-ок, будь ласка. Більше законів. Ми всі чекаємо. Шановний спікер, Олена Кондратюк. Дякую, пане президенте. Та й я вам дякую. Я вітаю Верховну Раду України 9-го скликання зі вступом до повноважень та початком роботи. Я вас вітаю. Ось така риторика президента. Чи звична вона, на вашу думку? Ну, для українців. Якщо порівнювати з попередніми президентами, напевно, це досить незвично. Він, напевне, ламає багато шаблонів, багато стереотипів. А по-перше, це своєю такою попередньою, скажімо так, професією. Так, ми бачимо, він себе досить вже вільно почуває в Верховній Раді. Хоча можна сказати, що і під час інавгурації він себе досить вільно почував, коли розпускав Верховну Раду. Ось, і бачимо зараз, він відчуває те, що є його більшість. Це можна, мені здається, по його міміці, по його жестах, по його особливостях це побачити, що він себе вільно почуває. І він розставляв акценти, так, фактично, для своїх депутатів. Хоча, з іншої сторони, я вже зазначав, є певні застереження. Так? Тобто він, вотум довіри, він розуміє, що багато зайшло в Верховну Раду саме на його імені, на його там серіалі повірили і так далі. Так? З іншої сторони, він розуміє, що він дає депутатам певний час. Так, певний шанс. Хоча з іншої сторони, можливо, це такий свого роду і шанс, і жарт, бо він розуміє, що розпустивши цю Верховну Раду, в іншій він не отримує такої більшості, якщо ця Верховна Рада не справиться з тими повноваженнями, з тими, скажімо, очікуваннями, які є від суспільства щодо його партії, взагалі Верховної Ради. Маємо 3 хвилини до завершення ефіру. Пане Андрію, які політичні настрої наразі в Україні, може на Тернопільщині, що відомо? Яка підтримка президента, його партії? Останні дослідження КМІСу і ДЕМ-ініціативи від 20 серпня, тобто найсвіжіші. 91% виборців вважають, що зробили правильний вибір до Верховної Ради. Це дані по всій Україні. Далі. Більшість від мажоритарників очікують, що вони будуть працювати з проблемами округу, це 58%, і тільки 22% хочуть, щоб вони займались якісною законотворчістю. Більша частина, 35%, вважає політичну недосвідченість нової політичної Верховної Ради перевагою, а не недоліком. Новообраний президент має довіру 70% громадян. Це найвищий рейтинг зі всіх президентів України. Перші кроки позитивно оцінюють 63% громадян, 13% негативно, 24% не визначились. Пріоритети, які задаються першими, 71,5% – це мир, 44% – заробітні плати і
пенсії, 31% тарифи і 21,5% покарання корупціонерів. І найцікавіше – це очікування на ефективність реформ. Очікують, що Зеленський буде працювати ефективно на 66%. Верховна Рада, яка тільки почала працювати, на 43%. А уряд на 35,5%. Тобто уряду ще немає, але українці впевнені, що вони краще, ніж на 35%, не будуть працювати. Верховна Рада тільки перше засідання, але тільки 43% довіри. Тобто, очевидно, що цей рейтинг не буде зростати, а відповідно це стартовий, який може, скажімо, підтримуватись, пролонгуватись, але, скажімо, от така зразу розстановка сил і очікувань. Ігоре, чи виправдає довіру новий парламент? Я думаю, про це можна буде говорити через як мінімум півроку, або хоча б рік треба дати новому парламенту для того, щоб розуміти, що він буде працювати. Тому що перші дні, перші тижні – це буде таке розкачування, навчання свого роду для депутатів, для декого, як тиснути на кнопки, як, що таке взагалі законопроект, як писати законопроект, як робота в комітетах і так далі. Я думаю, що потрібно дати час Верховній Раді, але, як показує практика, рівень довіри саме до державних органів з часом падає, досить різко падає, тому оцей рік буде, якщо дійсно будуть важливі реформи, то відповідно рівень довіри і до партії, і до парламенту буде високим. Якщо ні, то це буде зняття недоторканності – це одна з перших ініціатив, яка хоче підтримувати, скажімо, цей рейтинг. Але це може бути і гра в імітацію, тому що недоторканність можна назвати, скажімо, імунітетом, скажімо, чи так, іншим аспектом. І що буде закладено? Тобто, дуже показово, ну, наприклад, благі наміри зняти недоторканність, і вони будуть підтримуватись масами. Але один факт. Рада минулого скликання позбавила недоторканності 13 депутатів. Тільки один був притягнутий до відповідальності. Тобто, навіть якщо Рада прийме закон про недоторканність, позбавлення недоторканності, не факт, що без реформи судової влади просто депутати будуть притягуватися. Бо навіть, скажімо, Лозинський, який вбив людину, не був притягнутий, частково лише був притягнутий. А 12 були виправдані повністю. Я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з кандидатом психологічних наук, доцентом ТНЕУ, членом Асоціації соціологів України Андрієм Гірняком та директором Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігорем Процеком. До зустрічі в ефірі.